Протягом 5 місяців вимушеної перерви у звичному перебігу подій життя керівництво Дніпровського театру драми та комедії активно віддавалося господарській роботі. Результатом цього стало відремонтована сцена, технічно оновлена блакитна мала зала, заснована режисерська кімната, оновлено дах, створено проект перенесення котельної та модернізована система пожежної безпеки. І головне. І сьогодні з великою радістю я хочу сказати, що театр Горького, який в народі так називають, ну будемо відверті, да, Горького-Горького, сьогодні ми пропонуємо називати нас Драміком. Це такий зонтовий бренд, тобто ми залишаємося Дніпровський академічний театр драми та комедії, але для загалу, для наших глядачів, ми пропонуємо нас називати Драміком. Те, що раніше називалося грізним словом «худрада», зараз перетворилося на таке тепле режисерська кімната. Вона гостинно розкрила свої двері як головна творча платформа театру, у тому числі і для зовсім молодих починаючих режисерів. Ми знаходимося з вами в лабораторії. Там, где происходят самые святые вещи, где мы определяемся с темой, направлением, о чем будет спектакль. Короче говоря, КБ. Театр – це духовне надбання людства. Але коли потрапляєш у пошивковий цех, починаєш сумніватися. А чи тільки духовне? Адже театральні костюми – це справжні витвори мистецтва матеріальної культури. Для кожної нової вистави шиється не менше 6 унікальних костюмів для кожного героя і кожного актора. Зараз, в даний момент, дуже багато спектаклів. 3 в роботі одразу, непосередньо. До нового оксамитового сезону готуються вистави «Фарш», «Що робити з третім» та «Всі чоловіки». Віки зраджують. Теми, які в них розкриваються, завжди актуальні, а для кожного актора його герой завжди позитивний. Який він, да? Різний. Хороший, добрий, злой. Сердитий. Ну, чесний. А також Драміком починає власний онлайн-продаж квитків. А 4 вересня студенти запрошуються на виставу «Ревізор» безкоштовно.